Ми схиляємо голови у вдячності перед тими, хто тримав небо над нашими містами, даючи нам можливість в цей час вчитися, працювати, розвиватися і відстоювати демократію і права людини тут, в тилу. Схилимо голови в пам'ять всіх хлопців, ну і, звичайно, особливо наших воїнів Івана Лєснікова та Андрія Кириєнка. Ми живі, живі, поки пам'ятаємо. Пам'ятаємо кожного славучанина, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. І сьогодні той день, коли кожен українець, славучанин, може подякувати загиблим захисникам і виявити пошану нашим хлопцям, які захищали нашу державу. Знаєте, декілька днів тому Україна святкувала День Незалежності, 29 років молодій державі, яка визначилась в своєму самостійному розвитку, в своїй власній домівці. 29 років тому здавалося, що незалежність може бути отримана шляхом простого голосування в Верховній Раді, підписання відповідних документів. Але, як показує історія, сотні років і сотні революцій, якщо вони були мирними, вони не давали незалежності держави. Така історія. На жаль, незалежність відвоюється в боях. І через смерть, і через кров людей, які прагнуть до цієї незалежності. І декілька десятків років ми жили спокійно і вважали, що нам нічого не загрожує. І біда прийшла дуже несподівано. Дуже несподівано. Ми втратили частину території, в нас її просто відібрали. А на іншій частині війна йде сьогодні. Тому дуже символічно, що соняг є символом сьогоднішнього дня вшанування. Як сонечко, яке сьогодні світить, якому ми радіємо. Радіємо тільки тому, що мужні хлопці, наші воїни, наша армія, наші добровольці стали на захист незалежності нашої країни. Тільки через таку мужність відвоюється незалежність. І найменше, але мені здається, найголовніше, що ми могли зробити, це те, що хлопці зустрічають тут, на вході до школи, дітей, які приходять сюди вчитися, які передають поколінням цю історію, цю емоцію і цю трагедію українського розвитку, українського становлення незалежності і нагадують про те, що незалежність треба боронити на всіх фронтах. На фронті реальному, коли ти борониш кордони рідної країни. На фронті економічному, коли ти розвиваєш рідну країну. На фронті соціальному, коли ти підтримуєш незахищені верстви населення і тих, кому треба допомога. І на фронті, коли ти навчаєшся. Це теж твій фронт, і ти повинен отримувати ці знання, отримувати цю історію для того, щоб дбати про свою неньку країну. Ви абсолютно праві, що хлопці живі в нашому суспільстві, в наших серцях, поки ми про них пам'ятаємо. А ми пам'ятати про них повинні вічно і передавати з поколінь в поколінь. Для того, щоб заради одного. Одна проста фраза – щоб не дарма. Щоб не дарма поклали свої голови наші сини і доньки на цьому фронті, в цій війні за незалежність України. Вічна пам'ять і вічна слава нашим воїнам. Слава Україні! Героям слава! На жаль, багато хто повірив у брехливі слова російського агресора про цей зелений коридор, який нібито давав можливість вивести наші війська. Чим все закінчилось, ми знаємо. Тому зараз, слухаючи чергові побрехеньки від російського агресора, пам'ятайте, віри йому вже нема.
і, мабуть, ще довго не буде. Я хочу, щоб ми згадали не тільки загиблих в Іловайських подіях, але й загиблих під час штурму Дебальцевого. Тому я вас закликаю на всі віки, пам'ятайте, справа відстоювання України – це честь і обов'язок всіх, хто живе на цій території. Що українська мова не роз'єднує, а об'єднує. Це той фактор, який ставить кордон на всіх наших теренах нашої вітчизни. Тому великий уклін тим, хто зложив голови в війні російсько-українській. І велика шана тим, хто залишився живий. І особлива подяка тим, хто й зараз зі зброєю в руках, перебуваючи в окопах, попри всі обмеження, відстоює територіальну цілісність нашої держави. Говорив і палив багато, і смуток в погляді, у зморшках все чоло. Розповідав, як загубив він брата, а їх у нього 300 душ було. Він Іловайськ та побратимів не забуде, вони ніколи не підуть у небуття. Ми також мусимо героїв пам'ятати, бо то рубець на тілі нашої землі. Бо наші воїни пішли нас захищати. Та найцінніше віддали життя своє. Земля горіла, ліс і трави, в'їдався в очі чорний дим. Сочились краплі крові з рани у хлопця, він же ж молодий. Палали грона в теплу днину, на листях попі осідав. І стогін, наче плач дитини, з вуст крізь посмішку злітав. Червоні грона полум'яні, поїсть до серця перегортав. В червоних гронах на світанні серденько стук його стихав. Поклав на груди горобину, поринув у кривавий вир. Поліг солдат за Україну, за її волю, єдність, мир. В думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, ні крадуть. Ніде не блукають.
моїй країні чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. Моєї країни не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. Моєї країни є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. У моєї країни немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, Терекони, Карпати зимою засніжені шапками. Моя Україна, люблю її, крапка.